Підприємство «Ірена МП» дуже молоде, воно стартувало у 2016 році, але вже тут працює близько 30 швей і вони мають замовлення, а це означає, що воно буде рости і розвиватися. Майстер швейного цеху Валентина Дембровська – швачка зі стажем. Вона бачила, як галузь занепадає, тепер із радістю спостерігає за її відродженням. Спочатку тут не було роботи, потім була робота, а тепер все вже цих два роки ми працюємо вже кожен день. У Чернівцях вдалося відновити невеличке швейне виробництво, але виживають винятково на давальницьких схемах. Шити щось своє небезпечно, конкуренція нездорова через засилля тіньового імпорту. Для внутрішнього ринку це дуже велика шкода. Якби були більше українського, нашого вітчизняного продукту було б набагато краще. Оновити обладнання складно, кредити занадто дорогі, тому працюють на списаному німецькому, яке надав один із замовників. Це продукція для німецьких військових. Ну, вони планують 300 тисяч одиниць, ведемо переговори. Це німецький поліцейський, повністю буде костюм поліцейських. Відшили пробну партію, поки що не залишили задоволені. Дешева робоча сила – ось основна причина відродження швейної галузі. І така ситуація спричинена девальвацією гривні. Доки вона триватиме, дотийматимуть іноземні замовлення наші фабрики. Є ринок праці. Так, якщо там вони отримують нормальну швачку там, до 1000 євро, зрозуміло, вона молода і вона мобільна, то це. Але і в нас на ринку праці йде загальна тенденція до підвищення заробітних плат. Але недооцінені молоді фахівці масово виїжджають за кордон, до тієї ж Польщі, де заробітні плати в рази вищі, а на підприємстві працюють здебільшого люди пенсійного та передпенсійного віку. Зарплата у нас як від виробітку, у нас зарплата хороша. Просто молоді ж собі в город все тікає. А хто тепер хоче на швії вчитися? Тепер ніхто не хоче, всі йдуть вища освіта. Отримувати замовлення з кожним роком все складніше. Директор зізнається, сьогодні працюють через поляків, вони знімають вершки. Якщо держава не захистить власних виробників від тіньового імпорту та не забезпечить доступ до дешевих кредитів, говорити про майбутнє буде складно. Тетяна Матякубова, Олександр Грошев, ТНВ.